Знайомтесь із новим героєм шоу «Маска. Фантастичний грифон». А також з розгадкою, хто під маскою. А я вам нагадую, що ви на каналі Оксана Гетьман, телеклуб. Над цим розкішним образом працювала та сама художниця з костюмів Леся Паток. Нижня частина цієї унікальної маски – лев, верхня – яструб. Висота грифона становить 3 метри, а довжина ноги – 90 сантиметрів. Цей костюм є найскладнішим по вдяганню, адже складається із 12 окремих елементів. Як вам цей костюм? І взагалі, хто з масок вам подобається більше за все? Напишіть у коментарях. Так, може, і я колись визначусь, хто мені подобається найбільше. Так от гіпотеза, хто ж знаходиться під маскою грифона? Я думаю, під маскою грифона знаходиться Даніель Салем. А ви, як гадаєте, напишіть у коментарях. І взагалі, яка маска вам найбільше подобається?